розпочнемо із видання Financial Times. Воно опублікувало статтю, згідно якої нібито американські посадовці закликають українську сторону припинити атаки російських об'єктів інфраструктури. Зокрема, мова про нафтопереробні заводи. Свої рішення і заклики аргументували тим, що за останній рік ціни на нафту значно зросли. Ну і за попередніми оцінками, мова про 15% зростання за барель. Нині вже є реакція відповідної української влади на статтю, зокрема, її прокоментувала віце-президентка України Ольга Стефанишина. Вона відзначила, що російські об'єкти критичної інфраструктури забезпечують ресурсами окупантів. Саме тому вони є законними цілями для українців. Ба більше, про те, що об'єкти критичної інфраструктури є військовою ціллю, це значиться і в стандартах НАТО. Урядовиця розповіла, що в лютому 22-го року, на початку Великої війни, вона говорила зі штаб-квартирою НАТО і там пояснили, що в розумінні Альянсу означає саме закрити небо над Україною. Давайте послухаємо, що сказала Ольга Стефанишина. Вони сказали: Ольго, ти ж не розумієш стандартів НАТО. У розумінні НАТО це означає насамперед знищити інфраструктуру на території РФ, яка дає можливість бомбити українські міста, заводи, які роблять ракети. Тож ми діємо відповідно до найкращих стандартів НАТО. Тож, бачимо зараз, що насправді є багато вже реакцій з боку українських чиновників. Зокрема, от Михайло Подоляк відзначив про те, що не відповідає дійсності інформація, та, яка викладена в статті, і зрештою, що не можуть просити українців припинити зараз обстріли тих же НПЗ, тому що це ті об'єкти, які, зокрема, постачають паливо на війну. Ну, бачимо, що насправді не коментує цього ні ГУР, ні СБУ, тому що основний все-таки посил зі статті був на ось ці спецслужби. І, зокрема, немає також відповіді, чи продовжаться ось обстріли об'єктів критичної інфраструктури російської, зокрема, і нафтопереробних заводів, з огляду на ту інформацію, яка нині з'явилася в закордонних медіа. Ну, бачимо, що дійсно, якщо говорити про, ну, чи дійсно от ці удари безпілотників українських, вони можуть підвищити світові ціни на нафту, то насправді, ну, це насправді це нереально, тому що Росія, вона, знаєте, нафтопереробні заводи, вони, власне, російські нафтопереробні заводи, вони жодним чином, знаєте, не є такою, немає тут якогось такого зв'язку. Якщо мова йде про те, що енергетичну інфраструктуру, що ворог наш може бомбити, то це не про нашу енергетичну інфраструктуру йдеться. Це мова йде про саме Каспійський трубопровідний консорціум, який транспортує нафту із Казахстану через Росію і на світовий ринок. Відповідно, йдеться нафта. Ну і оце теза, що так переживають зараз Сполучені Штати. Знаєте, є інформація про те, що і Саліван приїжджав в Україну через ось ці удари, тому що дійсно ці удари, вони, направду, є болючими для Сполучених Штатів. І не те, що прямі ці удари, а саме підвищення цін на нафту є болючим для Сполучених Штатів. І бачимо, звісно, що Росія так чи інакше, вона все одно залишається от таким найважливішим світовим експортером електроенергії, незважаючи на от всі ці санкції, які Захід накладає на нафтогазовий російський сектор. Ну і, звичайно, що підвищення цих цін, воно болюче б'є по Сполучених Штатах. Ну, як вже сказав Боб Макнеллі, це колишній радник Білого Дому з енергетики, він відзначив, що, ну, в рік виборів ніщо так не лякає американського президента, як саме ось підвищення цін на пальне. Чому Україна, чому для України важливо продовжити ось ці атаки на нафтопереробні заводи? Тому що, по-перше, як я вже сказала, це дійсно є прямий зв'язок між веденням війни, між можливістю ведення війни, ну і постачанням пального. Друге, це дійсно російська економіка, вона, як сказав Соловйов, що вони сидять на цій нафтовій голці, і дійсно російська економіка, вона страждає від
того, що зараз немає змоги працювати 12 нафтопереробним заводам повноцінно, і там за попередніми оцінками Україна в принципі здатна вивести з ладу і більшу кількість заводів. Ну і відповідно, що постачання продуктів, опалених продуктів буде значно меншим на світовий ринок. До 60% воно може зменшитися. Це такі, знаєте, попередні оцінки. Те, наскільки Україна зараз зруйнувала ось російську нафтопереробку, насправді зараз говорити дуже складно, тому що немає якихось попередніх оцінок, немає супутникових там знімків конкретних. Тому говорити про якісь руйнування не можемо. Але навіть якщо це, знаєте, такі точкові руйнування і там певна частина якихось заводів виведена з ладу, то все одно ми можемо говорити, що ось ці точкові удари і виведення якоїсь там якогось блоку нафтопереробного заводу з ладу, це також має свій сенс, тому що експерти оцінюють, що для того, аби поремонтувати і ось ці наслідки атак безпілотників, для цього знадобиться від півроку до двох років. Ну і для того, аби поремонтувати, необхідні відповідні там засоби. І цих засобів у росіян немає, тому що санкції не дозволяють поставити певні ось ці засоби на територію Росії.